Дача Бородача. You are welcome. Привіт, це Дача Бородача. Як завжди, я Максим Кузьменко. Нічого не змінюється. І сьогодні будемо робити настінний декор. Останнім часом дуже трендом виступає усякий органічний декор. Тобто декор із елементами, принесеними із природи. Сьогодні ми будемо робити ось такі відтинки деревини на тканині, і потім будемо все це обтягувати на рамку і потім вішати на стіну. Зараз я покажу, як це робиться, а в проміжках, поки це буде підсихати, я покажу вам трохи інші техніки, якими також можна досягнути такого ефекту. Тож, нам потрібен буде шматок тканини, це може бути будь-яка тканина. У мене це звичайний хлопок. Я знайшов ось такі відрізки від дров. Я просто вибрав такі трохи фактурні, в яких є сучки. І для того, щоб додати фактури, я обробив це металевою щіткою, для того, щоб м'які волокна витягнути і лишились такі тверді. Тут можна побачити, як це фактурно виглядає. Тож, тепер наше завдання – перенести малюнок із цього шматка деревини на тканину. Для цього ми беремо фарбу. Фарба може бути будь-якого кольору. У нас фарба на водній основі. Ми наносимо фарбу на поверхню або на шматок войлоку, або на шматок якогось коврового покриття, або на шматок м'якої тканини, як це у мене. Це для того, щоб ми мали змогу набрати краску. Це буде штамп. Саме так, як штампують в офісах печатки. Технологія та сама. Ми наповнюємо нашу м'яку тканину фарбою. Це можна робити пензлем. Фарбу краще брати на водній основі, щоб вона не мала ніякого зайвого запаху і швидко сухла. Фарбою має бути поверхня змащена так досить щільно, для того, щоб кожен наш відтиск брав на себе фарбу. І потім ще переносив її на іншу тканину. Ми намастили тканину. Зробили відтинок. Будьте готові, що у вас не відпечатається усе саме, тому що дошки не рівні. Будемо сподіватися, щось буде схоже. Структура трохи видима, тож можемо продовжувати штампувати в різних місцях. Я взяв різні дощечки для того, щоб робити якийсь візерунок, тому зараз я відштампую від цієї і, як я вже побачив, фарбу все ж таки треба додавати більш частіше. Тож зараз ми ще домажимо фарбою нашу тканину. Можна спробувати мазати фарбу одразу на деревину, але ефект може бути трохи не той, тому що ми пензлем замажемо усю структуру деревини і вона може не відпечататися на нашій тканині. Тобто виходить така штука, досить абстрактна, але це нам і потрібно. До речі, можна один із відтинків зробити, наприклад, іншою фарбою, фарбою іншого кольору. Думаю, що ефект буде цікавий, мабуть, так я зараз і спробую зробити. До речі, більш фактурна поверхня на самому спилі. І зараз я спробую штампувати його. Краще, звісно, все це робити в перчатках, тому що мої руки вже замазані фарбою. А так як фарба у нас на водній основі, це не так уже страшно, але все одно не дуже приємно. У нас виходить ось таке пано. До речі, спили можуть бути не тільки квадратні, не тільки з дрова, вони можуть бути і круглі, тобто спил поперечний від ствола стовбура.
Як і обіцяв, зараз я хочу спробувати іншою фарбою. Тож, як я казав, я вирішив зробити один відтиск фарбою іншого кольору. Я знайшов в себе жовту фарбу. І зараз спробую нанести її на чистий штамп. Я зроблю це трохи іншою технологією. Я нанесу малюнок на малюнок фарбу мочалкою. Я не впевнений у результаті, але зараз спробуємо. Ну, щось вийшло, але трохи не те. Тому все ж таки краще наповнювати фарбою більше і робити це через м'який шматок тканини. Зараз я спробую на це ж саме місце покласти знову штамп, але, мабуть, це вже буде не тойво. Ну, щось вийшло, може бути, але, можливо, і краще. Ще раз нагадую, краще брати шматки деревини, в яких є якийсь сучок або такий якийсь цікавий елемент, для того, щоб він також цікаво і відтиснувся. До речі, для того, щоб відтиски були якісними, поверхня під тканиною має бути рівна, а ще краще проложити ще один або два шари тканини, для того, щоб вона була м'якша і повторювала увесь наш малюнок, який ми хочемо показати. Мені потрібно зробити ще декілька відтисків для того, щоб заповнити формат тканини, тому що попередньо я вже розумію, якого розміру у мене буде рамка, на яку ми будемо все це наносити. Якось так. Зараз ми будемо робити рамку для того, щоб натягнути усю цю тканину на неї, і в нас вийшла картина або полотно. Ми відправляємо нашу тканину трохи підсихати. Ось що в нас вийшло. Тож, наша тканина вже підсохла. Нагадаю, ми маємо ось такий малюнок, і зараз ми будемо робити для неї рамку. Виміряємо розміри, на які ми нанесли трафарет, для того, щоб під нього зробити саме рамку. У мене виходить 50 на 40 см. Тепер ми тканину відкладаємо. І беремо руски. Тож ми маємо зробити два відрізки по 40 см. І два відрізки 50 мінус дві товщини нашого бруска. Товщина бруска 2 см. Тож ми маємо зробити два відрізки по 46 см. Беремо електролобзика, або якщо у вас його нема, звичайну ручну пилку. І відрізаємо наші відрізки. Зараз я знайду, де я помітив, а знайшов. Ну, нам не дуже важливо, наскільки там буде рівно все, тому що ми усю цю рамку, це буде підрамник, накриємо тканину. Тож можна старатися, але якщо щось не вийшло, то нічого страшного. Тож в нас є наші елементи для рамки. Зараз ми їх зберемо, все зайве познімаємо і скрутимо просто саморізами. Ось таким форматом ми його зберемо. Саме для цього
Я від сторони 50 см віднімав два елементи по 2 см. Тож елементи нашої рамки готові, і зараз нам потрібно їх з'єднати. Для цього можна використати або саморіз, якщо у вас є шуруповерт, або використати степлер із скобами. Ось такими вони трохи більше, ніж зазвичай. Я буду вбивати ці скоби вручну, тому що конструкція має бути міцною, і я буду вбивати їх одразу по дві штуки. Тож я розподілив їх і зараз буду з'єднувати. Перед тим, як збивати скобами, впевніться, що ваш стол міцний, тому що якщо стол нестабільний, такий, як він зараз у мене, то бувати вам буде досить складно, тому що вся рамка буде трястися. Звісно, краще це робити на полу. Але ми якось справимося. Рамка хитка, тому що нам потрібно збити іще й з іншого боку. Рамка готова і тепер чекає на тканину. Зараз ми будемо оббивати її тканиною. Для цього ми будемо використовувати степлер, ну і звісно ж, наше полотно, яке ми зараз будемо. Спочатку ми підріжемо його в розмір по нашій рамці. Ви розумієте, що ми маємо лишити якийсь припуск для того, щоб закріпити полотно з іншого боку. Ми маємо підрізати тканину в розмір нашої рамки і лишити припуски для того, щоб з іншого боку можна було її легко закріпити. Краще лишити більше, ніж менше, тому що якщо там ззаді буде якась тканина, це не так важливо, коли вам не буде вистачати її для оббиття. Тож ми перегортаємо наше полотно. Приблизно рівномірно розподіляємо тканину і починаємо оббивати. Спочатку ми прибиваємо одну сторону. Потім підтягуємо полотно для того, щоб воно дало натяжку. Закріплюємо з іншого боку. Загинаємо наші кутки. Ось так зручно вони загинаються. Спочатку один, потім інший. Якось так. І з наступного, з іншого боку, також підтягуємо тканину для того, щоб полотно пішло в натяжку. Спочатку закріплюємо по центру. І вже тепер загинаємо наші кутки. У нас вийшло таке полотно. Звісно, його можна взяти в рамку, але зараз рамка не також, щоб і популярна, тому можна вішати ось саме так нашу картину. Як ви вже зрозуміли, можна робити будь-який узор, робити будь-якого кольору, наносити його прямо на тканину або прямо на стіну. Тож ми зробили ось таку штуку, витратили 15 хвилин і майже не витратили грошей на дощечки, ми витратили гривень 20 і тканина коштує гривень 15 за цей невеличкий шматок. Тож, це була Дача Бородача, я Максим Кузьменко і наступної програми буде не менш цікаво. До зустрічі!